Пригнічений настрій, хронічна втома та апатія. Якщо ви це все відчуваєте, вас спіткала осіння депресія. Ми вирішили запитати рівнян, як вони борються з цією проблемою. Виявляється, у кожного свій рецепт. То ви, пенсіонери, питаєте депресію. Дивіться, як я стою. Яка може бути депресія? Треба жити життям нормальним. Треба працювати і відчувати оце від життя тільки приємні емоції. І все. І буде це отак. О! Ні, не страдаю. А як ви уникаєте? Від холода страдаю. Я веду образ життя такий, не сидячий, а двигаюсь і займаюся нужними мені ділами. Ні, в мене нема коли страждати. Вітаміни, фізична активність. Це обов'язково, щоб була фізична активність. За даними дослідження, близько 30% українців впродовж свого життя принаймні раз хворіють на один із видів психічних розладів. Депресія – найбільш відома хвороба, яку всі знають та розпізнають. Депресія – це що? Бажання нема, радості нема, руху немає і активності немає. Це, я б сказав би, коли ми їдемо за рулем, то депресія – це коли в мене втрачається подача бензини. Кажуть, то це ж біда. Я кажу, не біда. Якщо ти їдеш, а попереду обрив, і в тебе гальма не до кінця роблять. На Рівненщині помітно збільшилась кількість дітей з проблемами психіки, кажуть лікарі. Серед 8 000 пацієнтів області близько 6 000 – діти. У профільному закладі розповідають, основна причина – неправильний підхід до виховання. Хороша дитина, славна, садочку ціни її нема, піде в школу, і всі кажуть, що він не слух. Чому? Виявляється, в тої дитини він був ліворукий, але подумали, що він повинен бути праворукий. І з того дня почалися його біди. Ми можемо штучно з дитини зробити правопорушника або хвору дитину. А яка ознака хворих дітей? Це непослух, порушення сну, це різні тіки, неврози, нетримання сечекалу і так далі. Це страхи. І це, перш за все, суб'єктивне переживання поганого світу. Діти повинні щасливі бути. Психологи кажуть, аби не потрапити у пастку депресії, потрібно просто любити себе. Також не забувати про міцний сон, робити вправи та правильно харчуватись. Саме так ваші нерви будуть у спокої. Анастасія Фещук, Назар Забайда. Новини Рівного.